Це знову шоу «Мамо, я ганяю тачки». Шоу, де я разом із різними коміками допомагаю возити автівки для потреб ЗСУ. Та показую вам, як змінилася країна і наскільки незмінно круті люди в ній живуть. Це взагалі унікальна програма. За допомогою її круті люди дивляться на крутих людей. Тож погнали! Сьогодні я ще в Харкові, сьогодні сонячний день, і я сьогодні зустрічаюся зі своїми, бо я їх знаю, але перше бачу в житті, отак наживо. Це Аміль і Раміль, привіт! Привіт! Я в голові тримав фразу з вашої пісні, яку можна класно переробити для росіян, які зараз тікають звідси, з усіх наших земель, казати, ну що, уходиш? Ну і піз... Уходиш? Ну і пиз... Хіп-хоп-артисти, люди, які побували на Венеціанському фестивалі під час повномасштабного вторгнення, знімаються в кіно. І найголовніше зараз, що ти просто нереально волонтериш. А ти оце акцентував спеціально під час повномасштабного вторгнення. Були в Венеції. З країни, А, ні, коли що? війна. Як? Ми спеціально не виросли, щоб в бейбі-боксах виїхати. Отак. Це був запланований план. З 94-го року ми це розробляли. Заработали з гормонами росту, щоб... Ні, під час повномасштабного вторгнення, що взагалі відбувалося, цей Венеціанський фестиваль, прикольно, що ви туди поїхали. Це було прямо, Смішна вау. ситуація. Ми, в цей день, коли виїжджали, у нас був збір на рації Моторола. Ми зібрали за 5 годин 600 тисяч і були на кордоні. Виїжджали, і ми виїхали і не могли заказати ці рації. Прикинь, там то, що це вважається військова амуніція, її вже важче перевозити в Україну. І ми сидимо, ми у Венеції, у нас чужі гроші. І всі такі пишуть, ось як ви виїхали. Воно трошки давить на тебе. Ми, змогли порішати. Слухайте, ви курганний агрегат, але ще ж є ще один Жека. Де він? Жека зараз в підрозділі Кракен. Він пішов добровольцем захищати Харків і Україну. Сказав, що не хоче, щоб Харків здали, і пішов служити. Ну і бач, не здали. Не здали. Ви вже звикли до того, що ми кудись веземо тачку. Та сьогодні буде інакше. Бо машину ми вже привезли і віддамо її тут, у Харкові. Та й куди нам їхати? Ми вже в найкращому місті у світі. Тож ми трохи прогуляємось і подивимось, як змінилось місто за майже рік війни. Знаєш, трохи прибираю. Допоможемо кедру розгружати гуманітарку і заодно прогуляємось волонтерським штабом фонду «Є волонтер». Це вже план на наступний тиждень. Чекай, якщо що, ось це наша тачка, на якій ми будемо сьогодні ганяти, і вона поїде кудись на схід. Круто. Просто бачиш, яка крута. Офігеть. Сидів колись в такій тачці? В багажнику. Оце адміністрація. Сюди був прильот. Ви всі, мабуть, бачили відоси цього прильоту жахливого. А от он палатка волонтерська, і Жека в ній робив коктейлі Молотова. І він, по ідеї, должен був на момент прильоту допомагати, але Жека проспав. І... Серйозно? Да. Він тупо, я дивлюсь прильот, дзвоню, Жека, алло, а він сонний бере трубку, кажу, ти де? Каже, та сплю. Кажу, прилетіла в адміністрацію. А він такий, кажу, прям в палатку. Каже, хоч би коктейлі не погоріли, весь день вчора їх робили. Я думаю, ого. Ось сюди рівень безпеки у людини. Ви ж теж багато років тут прожили? Да, дуже. І- Плануємо ще жити багато. Так. Хто не в курсі, Аміль і Раміль родом з селища Близнюки Харківської області. Ось такий от погончик з неймінгом. І що прикольно, це те, що всі треки «Курган» і «Агрегат» – це хіп-хоп на такому специфічному рідненькому слобожанському суржику. Коротше, кайф. І я хочу, щоб ви мені показали якісь свої місця, які ви любите. Що ви хочете показати сьогодні? Ми можемо показати дивіться, в мій універ прилетіла. Прилетіла в місця такі визначні для нашого гурту, іменно там, де ми знімали кліпи. 2 кліпи ми зняли, там «Сільська драка» і кліп «Параноя». Сільська драка, біти, кастети, в руках арматура, в зубах сигарети. Серце б'ється, серце вже не б'ється, серце б'ється, що буде з моєю судьбою. І зняли їх на Уніфехті, його теж вже немає, туди прильот був. Раміля технікум, де він учився, його теж вже немає, туди прям в техналь прилетіло. Подивимося це? Можемо поїхати? Поїхали. Да. Хтось може вперед сісти. Я Давай. сяду. Ілля Аміль хай сідає. Я А, заховаю блін, ззаді. Це праворульно, так. Оце тут, по ідеї, щось должно було бути, так? Так, все, можемо їхати.
А якщо можеш через площу просто так поїхати? Я думаю, можу. А в тебе ще флаг України наклеєний, Да. значить можна. Якщо в тебе наклеєно «Доброго вечора, ми можеш з так. України», можна робити все, що хочеш на машині. Да. Да? Или русский конечно. воєнний корабль. іди. Можна, ну, А на звонку в тебе хливнюк стоїть, у вузі червона калина. Якщо да, то це, знаєш, в тебе всі ці є, всі козирі. Тобто 4 туза, 4 броні, що все дозволено. Якщо що, це, на жаль, так не працює. Іконки не рятують від ДТП, а хливнюк на дзвінку не рятує від штрафів. Просто знайте. А то скажете, Дантес на Ютубі сказав, що можна порушувати. Капець, Це Я- ж тут йолки були, їх снесло Да. нахер. Чувак, так я сюди ходив в 14 років, мені давали. Ні, раніше, 13-14, мені давали стипендію як одарованій дитині. Прикинь, я сюди ходив кожного місяця отримувати Скільки? 450 гривень, а курс був тоді 5. Пропивав? Це ти нормально Ну, наробив. да, і палац наш дитячий. Та ми тут грали в дитячій лізі КВН. На 3 ігри приїжджали, ми варували матеріал з вишки. Приїжджали, люди сміються, а журі нам ставить мало балів. І ми такі думаємо, що нам мало балів ставлять? Що Засудили. нам же всі сміяли. Скажіть, що як ви прийшли до цього, до волонтерки? Так Ну, як і всі. Так, а ну не всі прям Ні, з як тобою і всі, зробили. у кого є якісь моральні принципи, якості. І в там, кого є типа, аудиторія, і людяність. якої треба... Типа приходить в один момент осознання, що та що, жопа происходить, треба щось робити срочно. І ми розуміємо, що у нас є якась мінімальна аудиторія. Ми запускаємо перший збір, і ми дивимося, кучу накидали. Ми її зразу там, вона пішла за гуманітаркою во Львов, відправили 2 фури. І потім іще. І потім ми вже поняли, буквально через тиждень або 2 ми вже поняли, та все, треба акцент військовим робити. Ми вже поняли, всі почали займатися продуктами, гуманітаркою, і ми поняли, треба акцент воєнним робити. Да, на той момент це прям дуже І в сложно в знайти було броніках. все. В броніках дуже всі Все нуждались. сложно було знайти. Бо кросовки, берці, перві 2 місяці війни в Україні сложно було А знайти як це. ви шукали? А ми ж їздили 6 років з концертами по Україні. У нас вже куча знайомих була. Просто я в один момент зрозумів, треба цими номерами, що вони лежать просто в телефонній книжці, треба ними почати пользуватися. Що, ліворуч зараз чи за? Прямо через мост, так. Да. І ми почали пользуватися цими знайомими туди-сюди, тим позвонили, той знайшов форми, той знайшов берці. І так по чуть-чуть нам поотправляли Рації, рації і все. тепловізори сразу. І ми отаким образом почали отуда, походу, да, десь Да, рядом без ось, вікон. так да? ось, без вікон це музичилище моє. Тебе є жива? Коротше, вирішили, що все, треба акцент іменно на воєнних, бо ми не вивезли б. От оце універ наш, можна, мабуть, десь тут стати. Перший раз прилетіла в суд, хотіли. Я так розумію. І Давай пр- зараз я розвернуся. Ух ти, йо-моє, я перший раз. Так, Ми почали потихоньку волонтерити, потім поїхали в Жовті Води, нам там допомогли знайомі, нам дали штаб безкоштовно, нам дали там житло безкоштовно. І ми почали ще в більше масштабах допомагати. Ну, того, що... Там логістика вистроєна, то що ми коли були вже в Близнюках в Харківській області перший місяць, одна нова почта, і купа військових, і купа, хаос. Прикинь, яка на той новій почті Там черга. очереді по Там 3 часа невозможно було щось привезти, швидко забрати. І там у нас по логістиці жоп. Ну це треба, щоб посилка приїхала в Харків, з Харкова їде в Близнюки, з Близнюків ми його відправляємо вже туди, куди треба. І все, і це хаос був, а потім в Жовтих Водах вже, знаєш, там розгружено все. 3 відділення нової пошти, і ми почали там уже набрали оборота. Це у нас в чому, я думаю, плюс того, що ми купляємо там, починає від носків, закінчуємо дронами за 600 тисяч. Типа. От зараз ми заказали, таки на днях должен приїхати. Матрикс якийсь? 30 теос. О, це взагалі. Да, і... Мені подобається, що ми вже по цінам розуміємо. Що за закуплено, да. Моторола ДП-44, 12, це 35 тисяч. Всі вже ціни знають. Ну що, почнемо нашу екскурсію Харковом від Аміля і Раміля. В цьому універі я учився. Учився я тут Гарно. 10 років, щоб ви розуміли. 10 років я учився в цьому універі. Ти ніяк не мог Я вивчитися. закінчив тут 5,5 від магістратури і 4 аспірантури. Ти серйозно? Да, я, кстати, аспірант. За яким фахом? Логістика, А, так перевозка так пасажирська. тобі це знадобилося. Да. Машини гнать. От коли зараз відправляємо посилки, заказуємо, я можу, в принципі, швидше зрозуміти, откуда проще і швидше куди привезти. Ну ось, коротше, наш універ А коли ти його побачив вперше? у 2012 році. Ні, Ілі побачив. Да, От, так. 2 минути назад. А, серйозно? Ти до Да, цього я не був тут. Я перший раз в Харків приїхав.
Я Що, яке відчуття? Відчуття, що жопа. Ну, я просто пам'ятаю, отут от аудиторія, де в нас була пара там по ОБЖ, що то там таке. Там би в нас пари фахові були. Це ж, возможно, в якоїсь із цих аудиторій придумався нікнейм агрегат. Да, кстати. Невозможно, а так і є. Он в тому корпусі, там у нас пари були зв'язані з тракторами і з агрегатами різними сільськогосподарськими. І ми там з Жекою сиділи, орали. Та це що? Ми поступили в універ, ми не думали, що ми поступили в такий універ, де ми будемо трактор вчити. І ми сміялись з цього і думаємо, о, капець, агрегат, нормальний нікнейм для репу. А курган? Це з другого міста вилізло. Кстати, ми ж недавно на Patreon наш викинули відос, як нас в універі попросили. Ну ж, коли оцей момент, коли в універі узнають, чим ти займаєшся. І коли декан каже, такий підходить, каже, а запишіть реп про наш факультет. Щоб там, де зовете нових студентів. Агітація. Агітаційний реп, прикинь. А в нас же що, виходу немає, ну типу сесію здавати треба. І ми записали реп, і він оце лежав у нас скільки років, ми його нікуди не показували. І зараз це на Patreon закинули. Да, рішили, що це контент, за який треба брати гроші. Є історія, за яку мені стидно. Давай. Стояли ми з задньої сторони, виходить, зі сторони Римарської, поняв? Мгм. Там з чорного входу. Дуже придавило мені, ну, поссать захотілося. Сильно. Рядом нічого не було, я стояв з друзями, там рядом парковка. Ну, я прям на угол оперного театру напісяв. Пісяю, коротше, і в цей момент там парковка, з гражданської машини, не з поліцейської, виходять поліцейські. А я кажу поліцейські, не кажу мусора, бо це були поліцейські. Вони підійшли і кажуть, що ти робиш? Кажу, робіть, що хочете. Мені стидно, я винуватий, я більш так не буду. От зараз все, що ви скажете, ви будете праві, бо я в цій ситуації кажу, ну, ти родом з Харкова? Кажу, ні, я з області, але я вже тут багато років живу. Вони кажуть, а ми з Харкова, ти знаєш, що для нас значить оперний? Кажу, я знаю. Він каже, не делай так більше ніколи. Кажу, хорошо, все, давай. Більше не Прикинь. пісів. Прикинь, я все, більше в общественних містах в Україні я не пісяв. Тільки напісяв в Венеції в канал їхній, то що і там він і так мочою воняє. Про деганські історії розкажіть. Ви зараз же запустили цей прикол. Всім привіт! Перед вами настоящі дегани, і ми їдемо в тур з деганськими історіями у ваші міста. В один момент ми зрозуміли, що Ну це з гумором вже пов'язано. Типу, це що... наші зашкварні Це все історії. там. В общем, ми їх хотіли запустити ще до війни. Ми втроєм придумали Яра, ще один Мільжека, формат, що ми хоч... Оце ти нормально, так? Вибач, будь ласка. Та нормально. Надо ж якось розбавити нудний розговор. Ну, в якийсь момент ми зрозуміли, що до концертів треба додати ще щось, якийсь прикол. У нас дуже багато історій прикольних. Їх можна назвати зашкварними. Да. Такі історії, які стидно розказати. А Ну, хочеться якщо їх тобі розказати. заплатять, як би. А хочеться Чому б і розказати, ні? бо там є смішні дуже. І ми придумали до війни, ми вже там примерно накинули дати, коли ми поїдемо в тур іменно з історіями. Потім почалась війна, Жека пішов з концертами, ми зараз відказуємо всі, куди нас зовуть як курганний агрегат, як концерт. Тому що, типу, Ми не хочемо Ми не на повному складі виступати. І ми відказуємо, там корпоративи, все слітає у нас просто. А кожен раз, коли корпоратив слітає, ти просто вважаєш долари, які ти теряєш. Ну ми відказуємо. І поняли, що вже запаси якось закінчуються, треба їх поповняти, бабки. І поїхали в тур з деганськими історіями. Ну і плюс ми додали, що частину грошей з деганських історій конечно. ми віддаємо на ЗСУ. Уже від себе, типу. Угу. І там ми ще проводимо аукціон. І таким образом ми з деганських історій вже купили 2 машини. Ми закрили збор Тепловізор Купили тепловізор, закрили збор один там на снайперську гвинтівку, збирали ми туди 80 тисяч, просто так кинули. Тобто з нього ще багато йде користі, типу, не тільки нам, а і для країни. Тут зараз поворот буде.
Хлопці молодці. Я реально ще з початку війни був вражений і дуже пишався тим, як відреагували на все ті люди, які раніше лише гнали, жартували і цим заробляли гроші. Всі коміки, всі, хто просто веселив і розважав людей, почали не просто підбадьорювати українців, але й збирали якісь нереальні суми на допомогу. Так що, якщо людина один раз попісяла в центрі міста, це ще не значить, що з неї нічого не вийде. Ну ось технікум, в якому я навчався 2,5 года. Так а його ось і нема. общага. Ну, общага стоїть, слава Богу, а ну технікуму взагалі нема. Ну це просто. Я таких, мабуть, ще прильотів не бачив. Ну все, тут жопа. От кожен раз, коли я приїжджаю в Харків, от, мабуть, з інтервалом в 1 минуту я кажу, що Росія – країна терористів. Просто. Оця фраза звучить, мабуть, на день разів 1005. Ну просто подивіться на цей жах, який несе за собою руський мір. Ми всі знаємо, що війна – це жахливо. Кажуть, що люди звикають до війни. Можливо, ми і навчились не панікувати, коли сирени і навіть вибухи. Але я ніколи не звикну бачити місця свого дитинства зруйнованими. Ніколи ці кадри не стануть для мене просто картинками з телевізора. Я не можу перестати дивитись на цей будинок і уявляти, як тут вчились діти. Я знов, знаєш, трохи пробирає. Поїхали. Приходиться матюкатися, тож ти по-другому ніяк свою злость, ненависть не виразиш. Приходиться матюкатися. А я відчуваю по собі, що стаю радикальніше. Ви не стаєте радикальними після таких всіх цих історій? Ну, знаєш, типу, всіх ненавиджу росіян. Та ні, мене вже це давно. Це вже прийшло давно. Це, да. Ну, ненависть росте сильно з кожним днем. Ну, дуже стрьомно, да, що в такому класному місті, як Харків, типу, багато що роз'їбали. Я не можу передати, що таке бачити рідне місто, понівечене клятими російськими снарядами. Насправді є один корисний варіант – як вимістити свою ненависть. Конвертувати її в допомогу. Я так роблю, бо це прискорює перемогу. Підтримуйте волонтерів, яким довіряєте. Наприклад, от пацанам. Бачите, які вони? Ця машина, до речі, теж куплена завдяки зборам. І як же ж приємно було передати її безпосередньо військовому. Олег, вітаю. Привіт. Добрий день. Бажаю здоров'я. Це Аміль Раміль, я Вова, і це твоя тачка. Ми вперше, до речі, в першій програмі ми віддаємо всередині програми автівку, тому що вам вона дуже сильно потрібна. Скажи, куди вона поїде? Поїде в напрямок Куп'янська. Далі працювати над хлопцем. О, все. Ми завжди кажемо одне і те саме. Дякую за те, що ви робите. І бережіть себе. Да, тому що те, що ви робите, ми просто навіть уявити не можемо. Що ви бачите кожного дня. Дякую велике. Просто Як хочу казав обійняти. Петро Мостовчук, ви легенди, ЗСУ легенди. Все, а ми пішли далі тепер Дякую пішки вам за продовжувати програму. І дякуємо всій 92-й бригаді за те, що захищали і захищаєте Харків. Па-па. От звідки ти дізнався, що 92-го? А й у них же нашивки. А я не І подивився. спросив теж. Ха, хитро. Якщо чесно, я не знаю жодного байдужого харків'янина. Ну реально, всі працюють на перемогу. Але хтось робить це особливо стильно. Давайте я вас познайомлю зі Славою Кедром. Ми про нього вже трохи говорили в епізоді з Васією Байдаком. Обережно, тому що американські з родзинками. Приехали, попиарили, сняли и уехали. Да. Приветики. А, це містер Макарон, ми знаємо його. Обережно. Тут не бити. Таракан. Обережно, обережно. Петро Олексійович, як ви туди залізли? Що ми бачимо? Це капуста. Слава, привіт. Привіт, привіт. Привіт. І якщо хтось не бачив ролики Славиних в інстаграмі, ну це просто людина. Ви продовжте. Це людина просто неймовірні круті ролики робить для того, щоб залучати людей, допомагати і волонтерити. Слав, я мріяв побувати, але чомусь ти мені не взяв костюм, як собі постійно береш. Бо в мене нема таких дорогих костюмів, які ти вдягаєш. Героям слава! Героям слава. Де ми зараз?
Ми зараз у Кракові, у нас пожежа з Дурнєвим, готуємося ось розігрувати на аукціоні їжу. Це був прикол, якщо ти зрозумів. Ми у Харкові, це наш штаб, ми привезли з Дніпра гуманітарку, як завжди. Зараз будемо її вигружати та їсти все це. За 2 години нам треба все це з'їсти. Ну що, ми Ось. вигружаємо і потім дійсно йдемо... Я покажу тобі, там диван є, можна посидіти. О, клас. Ми зараз поїдемо чи не буде? Давай вигруз. Обережно. Обережно, обережно. Ти знаєш, ми що реально зараз будемо розгружати, да? До речі, до тебе ж можна приїхати отак повигружати, правильно? Так, так, це 200 баксів коштує. На Патреоні є підписка. Скільки ось такий бус коштує? Ну, в плані все, що всередині. Скільки тобі потрібно грошей? В середньому десь 50 тисяч. Ти потім це фасуєш? Фасують тут волонтери і вже знають куди, кому, скільки і що. Зараз все змінилося під час того, як Харківську область зачистили від орків. Бо раніше було по Харкову все, а зараз дуже багато запитів саме з області. З області на деокупованій території, типу Куп'янськ, да? Так, так, так. Слав, ти ж сам вже місцевий. Ну, в плані з області. Так, я місцевий з області. Звідки саме? Васищева. Що там? Там в тебе залишилося? Мама ж тебе там. Так, мама, друзі, собака, кіт, дерева, ліс, сосновий. Ви, гарно. якщо що, ви теж співведучі, можете ставити питання. Слухай, оце тебе звати, оце, ну, всі кажуть Сява, Сява. А як тебе звати по-настоящему? А ніхто ж так не каже, крім тебе. Крім тебе, ніхто так не каже. МС Сварка, Слава Кедр, Дензел Вашингтон. Меті Маканагі. Слухайте, а це ми передаємо, я дивлюсь, що тут немає їжевіки. А вроді один ізвісний чоловік сказав, що їжевіку треба для ЗСУ. Ти що, не знав? Ти не знав цей прикол? Ні. Кацурін збирав А, да? продукти, і А. там якісь клубнички, їжевіка. Ставити час, щоб без розоблачення було, щоб було інтересно. Стоп. А вам не цікаво, чому Слава в костюмі? Я скажу так, що в принципі так все і починалося. Просто я перший раз приїхав на ринок без костюма, а з другого разу вже почалося у костюмах. Бо в мене не було одягу, я пішов до секонду, щоб купити одяг, який можна забруднити на ринку, і побачив костюм, і думаю, о, прикольно буде в костюмі на ринок приїхати. І хочеться ще сказати, у Славіка боковий прес тільки накачався за все время. У нього от це пузо тут, зато тут дуже класний вітер. Боковий прес, більш нічого не качається. Як на тебе реагували люди на ринку, які ти бачив? Було дуже. Ну ти розумієш, ринок то ж не тільки люди, які продають, то ще типу грузчики і все таке. Ну, так, так. Мені здавалося, що мене можуть. А можна матюкатись? Да, може, звісно. А ти є просто реально. Ну, тому що там так дивились на мене. Але згодом всі звикли. Ну, взагалі всі. Блін, тут висипалась пачка сильно. Нічого страшного. Згодом всі звикли. Ну підходило до тебе? Та підходило. Одного разу навіть начальник якихось там точок визвав поліцію, приїхала поліція з автоматами. Як він подав на тебе? Типу, що знімаємо. Ага. Бо ми ж знімаємо весь процес і знімаємо, коли там, наприклад, коли нам виписують чеки і все таке. Ну, і ось за це викликали поліцію. Але всі звикли, всі радіють, коли ми приїжджаємо. У нас там є улюблені точки, де в нас все є. Тобто процес дуже налагоджений. Я навіть стою у костюмі біля точки, і підходять люди, і бачать, що людина у костюмі, і питають, а скільки у вас картоплі? Я такий, ти 23. Кажу, 23, а потім дійсно 23. Я просто на фонарі кажу, Вовка, красава. Останній раз я бачив, щоб ти так працював. Ніколи. Нічого ніколи. На фабриці зірок. Ви ж таку саму гуманітарку Могилєвське возили. Ну давайте вже подивимось, що там у хлопців в приміщенні. Ну а що? Маємо право, гуманітарку ж вантажили. Ну що, погнали, хлопці.
Дивіться, тут коробки з канадською гуманітаркою, якщо я не помиляюся. Я не маю ніякого відношення до цього. Ось конуси, які ми на дорогах варуємо, тому що це дуже потрібно. Ну, ти сам розумієш. Дивіться, це бар. Це бар. Ось тут всі наші бармени. Дивіться. Sub-Zero, Scorpion, Reptilia, Noob Saibot, Кітана. Кітана, П'янобой, Джакс. Це Кунглао. Це головний штабу є волонтер цього штабу. Він його організував майже з початку війни, і це все його заслуга. Ми з ним співпрацюємо. Не встиг, що я Так. Добре, Мені подобається, що Їжу у нас вже в другий раз програму приходить. Так, що? Моверлат. Це як у Путіна, блядь, актори, а масовка одна та сама, і тут, блядь. Їжу за мною їздить. Я про різних волонтерів знімаю. Ось тут ми фасують хлопці. Вибачте, будь ласка, я там сказав у Путіна, я хотів сказати у Виважаємо. Виріште. Ось це гуманітарка йде на Білгород, на граби. Ось ми відправляємо теж. Так. Ні, Кедр, реально, розкажи, ось що це за, це за будівля? От, Будівля? Чи бейкері, було чи бейкері? Кафе. Це твоє було кафе? Ні. Ми зайшли сюди, зайшли, було відкрито. Ми Де твій брат? поміняли замки і все, це воно тепер наше. Тут все відбувається. Ось тут пакети. Влад Китайник, дякую за пакети. SEOшник IT-компанії в Америці, дякую за пакети. Він зробив нам пакети, тут фасуємо і хлопці вже відвозять куди треба. Раніше по Харкову, Салтівка, там Холодна Гора і все таке. Зараз на деокупованій території Харківської області. Твоя роль яка в цьому? Я все привожу сюди. І ти залучаєш, ще медіа, да? В Так, плані того, що... Так. Бо хлопці не вміють вести соціальні мережі, реально там фільтри оці, знаєш, з 2013 А що вони роблять? Давай так. Вони всі щось роблять. Хлопці на зв'язку кожен день їм дзвонять, замовляють гуманітарку, вони виписують заявки та потім розвозяться це. Тільки чоловікам, спортсменам, дорослим чоловікам і все. Там бабусям, дідусям таке вони не роблять. Бо на що воно треба, вони самі можуть це все зробити. До речі, тут от карта, вони позначають, куди вони возять гуманітарку. Це вже план на наступний тиждень. Так. Луганськ, Ні, Донецьк. на наступний тиждень Ні, то Херсон. ось на наступний А, тиждень. це через 3 дня, так. А починалося все тільки з Харкова, і якщо було тут, то ось Дніпро. Ні, взагалі починалося з великого вибуху. Потім там я не розібрався, але з Африки. Якщо не помиляюсь, всі з Африки. Ходімо далі. Давай. Ходімо далі. Тут люди, це все не просто так буде лежати, це буде фасуватись. Ось. Де пише пісні свої Діма Шуров. Ось Діма Шуров. Пройдіть, пожалуйста, ось його клавіатура, на якій він пише свої пісні. Щоб ви розуміли, без п'янобоя волонтерити дуже важко, бо настрій, пісні, це найголовніше. Тут ще є цікаві штуки, дивись, так, це кол-центр, ось це кол-центр вони називають. То, що воно коло-центр. Вони, сидять тут і такі, Куп'янськ, треба на Куп'янськ їхати, так. Вони відчувають. Вони тут сидять в колі і коло п'ють, це тут. Ой, хорош! Там їжа, а тут битова хімія. Тут дитяча, там медицина та хімія, так. Ось тут І одяг. і одяг мій. Просто у Вови дітей мої нема, костюми. він дитячі каші перепутав з битовою хімією. А ось тут медицина. О, до речі, ми сьогодні були в Тишках. Я теж на памперс. Коротше, там є будинок в Так, Тишках, так. де 80 чимось собак і 100 кішок. І Стоп. Питання було на цьому. 80 чимось собак і 100 кішок. Якщо буде то коти переможуть, так? Ой, а я ж не розказав вам, що це за історія про 100 собак і котів. Виправляюсь.
Отже, я знову в Харкові і все ще з волонтерами. Вітаю, мене звати Вова. Мене Аня. Ми хоч і знайомились з вами. Доброго дня, Андрій. Ви волонтерите у Харкові. Скільки вже? З 28 лютого. 3 дня в метро посиділа і потім зрозуміла, що не можу. З 3 людей ми досягли більше 100 волонтерів сьогодні в нашому хабі. Ого. В середньому ми десь захватуємо 30 тисяч людей на місяць. Андрій, а ви, я бачу, Картева. Так, Картева. Ми є донорами отаких організацій, як звичайні люди. Ми донатимо їм кошти. Ага. От, і вони на ці кошти, власне, ведуть свою волонтерську діяльність. Супер. Добре, що сьогодні ми робимо? Куди ми саме їдемо і що веземо? Сьогодні ми їдемо до Циркунів. О, Поїхали! слухайте, ну я стільки робот змінив, що бути кур'єром-волонтером це залюбки. Ось так от між зйомками шоу, концертами приїхати і вписатися, і комусь допомогти принести генератор та залюбки. Андрію. Перевіримо. Вітаю вас. Як вас звати? Олександр. Я Вова. Ви ж просто тут з перших днів були. Ну прям, ну ви були. 24 лютого ми поїхали на роботу після того, як обстріляли. Дітей вивезли 27 лютого, бо маленька дитина, треба було вивозити. І ми виїхали. Дітей залишили у Білгороді, попрощалися і повернулися додому. Коли у нас питають, а чого вони залишилися в Росії, там же ж допомагають, а ми сказали, в Росії ви що? Яка Росія? Нікому ніколи і ніяк, ніколи. А можна подивитися, просто зайти в будинок? Можна. Тут просто нічого не було. Тут була одна велика діра. Тут розірвалася 152-га гаубиця, керована. За скільки ви місяців це все? 2 місяці. Та ви хто? Ви як вибачте, як бобри, ви просто ви будуєте за швидкістю. 16 числа. Просто, а як так можна? Ми все вміємо. Я хочу вас обійняти, ви, приклад сили і віри в те, що у нас, просто не те, що незламні люди, а... Дякую, дякую. Дякую вам за такий подарунок. 96 собак і більше 100 кицьок, я їм усім дала притулок, окрім тих, хто віддано охороняють свої домівки. Ми тим, хто не хоче сюди до нас жити йти, ми тим носимо додому. Слухайте, дуже круто допомагати, особливо коли є такі друзі, як сільськогосподарська компанія «Картева». Тому що вони взагалі молодці. З російського ринку пішли, відкрито засудили російську агресію і допомагають моєму рідному Харкову та Харківській області. А для мене допомога – це топ-пріоріті. Слухайте, допомагайте, як можете. Це, неймовірне відчуття у вас і відчуття і очі людей, які ви бачите, кому ви допомагаєте. Все, ми поїхали далі. А тепер повернемось до кедра, курганів і їхніх приколів. Якщо без приколів, то... Що таке? Без приколів не вийде. А що це таке? Крупним. На Вову. Ведучому допомога потрібна. А що там це реально? Це якась цікаво? дивна труси-прокладки. Я не знаю. Вона і гріюча. Що це таке? А що? Термопрокладка? Наша? Ти просто сказав це, так? Вона виглядає... Давайте між нами пацанами. Ви знали, що прокладку на труси клеять. А не на пісю? Да. Дякую. Я щасливий через те, що моя програма має не тільки розважальну, але й освітню функцію. В чому потреба фонду взагалі? Чого не вистачає зараз? Буває таке, що є багато продуктів, нема битової хімії. Буває, що є битова хімія, нема там консерв чи щось таке. Ось коли приїжджає Саня, допустим, до нас до Дніпра, буває таке, що замовлення більше на хімію, там на крупи, а буває на щось інше. Тож вони знають краще, що потрібно. Я знаю краще, як зібрати гроші і купити. Ти рахував, скільки ти грошей зібрав за
Скільки всього ти волонтериш вже? Ну, з першого місяця, ну, з марта. Більше 5 мільйонів. Це... Гривень? Так, ну не доларів вже. Ну, я не знаю. Більше 5 мільйонів, ну це, напевно, може вже 6, ну це з військовими зборами, з великими зборами, так. Постоянно пишуть, от там роблять пацани репости, дівчата, що ми там збираємо, волонтери. Пишуть, з першого дня повномасштабного вторгнення вони працюють. Це неправильно. Я перші 1,5 тижні лежав отак в потолок, дивився. Або сраний. То чесно признаюсь, не з першого дня. І не з першого тижня. Десь з другого чи з третього ми почали працювати. А так я лежав, дивився в потолок і думав, ну не можеш бути, що русня така тупа. Не можеш бути. Я помилився. Отак? Тупа. Раді представити нашого артиста Дмитро Шуров. Завдяки ньому наш дух сильний. Ми ніколи не здаємося, бо він своїм прикладом надихає нас, що навіть якщо ти артист, не обов'язково бути Олегом Вінником, наприклад. Не обов'язково бути Олегом Вінником, наприклад. Не обов'язково бути стерео, наприклад, після Іспанії. Можна просто сидіти тут. Я радий представити Дмитро Шурова з його піснею авторською. Музику писав сам, слова писала душа. Тож зустрічайте. Давайте підтримуємо, Діма! Доброго вечора, з України. Я знаю, комусь із вас оці всі приколи покажуться дивними, не на часі. Я вам так скажу, хлопці фігачать. І я щасливий, що в цьому потоці в них ще зберігається оця пацаняча іскра. Бо в такій справі на серйозних вивісках довго не протягне. Ми зараз збираємося. Ми думали, де погуляти, де ще подивитися в Харкові. Коротше, це взагалі харківський випуск відрізняється від всіх інших, тому що мене тут розривають, я відвідую свої місця, якісь прикольні пацани сьогодні хотіли. Давайте подивимось. Але, світовий день зараз не такий довгий, і ми нічого майже не встигаємо. Але є одне місце, яке нам прямо у всіх у душі відзивається, відкликається. Це Католицька церква. Буфет. Синагога. Ідемо буфет. Буфет. Звичайно, це Якщо хочеш, погнали з нами просто. Та погнали з вами просто. Коротше, всі харків'яни знають. Буфет — це просто топ місце, де всі школярі, студенти, просто звичайні люди. Ходить слух, що на русня хотіла зайти в Харків чисто, щоб украсти рецепт буфета. Так. І в них це не вдалося. Дякуємо ЗСУ, що їм не вдалося зробити. Ти пригощаєш? Ні, вони не пригощають. Поїхали, пацани, поїхали. Швидше, нема часу відповідати на ці питання. Доброго дня. Я знаю, про що ви думаєте. О, реклама пішла. Але ні, бо рекламу я від вас ніколи не приховую. Просто буфет – це реально культова для Харкова тема. А оскільки цей випуск вийшов трошки нестандартним і дуже харківським, не зайти сюди на піцу ми просто не могли. До того ж, ми весь день нічого не їли. Можна половинку куриці на нас? І фірмову ще. Половинку. Капець, той самий вкус. За Харків. За Харків лихаємо. А ти допився собі лимонад, що ти будеш? Суху їсти? Ну, звісно, я у вас буду надпивати. Так. Ой. Ой-ой-ой, так, А мене Так, вже... резинки не викидай, мені на бакси треба. Так, ти угадав. Блін, це запах. Це? Це. Капець, реально пахне. Оце скарб. Просто щоб ви розуміли, що таке для харків'ян буфет. Це перша піца. Вона у вас може з'явилася в школі така, але це все одно не те. Пахне завжди сиром. Таким, як ти любиш. Це як найтоповіший гарячий бутерброд. Блін, чувак, воно не змінилося за смаком. А як це Приїжджав можливо? якось мій друг з Італії, Марко Вератті. Каже,
Забери в мене все, що хочеш. Дай мені половинку куриця-гриби, пожалуйста. Ні, а потім я йому дав попробувати куриця ананас. Вони жалуються, італійці, що типа фу, піца з ананасом. І це ми Марко Вераті даємо, він їсть з ананасом піцу. І каже, на тобі мій італійський паспорт, я все, я тепер не італієць. Я буду їсти піцу з ананасом. А тепер АСМР з Тіктока. Дякую. Ви можете скачати собі цей рингтон по смс-ці. Слухайте, у нас кінець вже програми, але я хочу вас запитати, як усіх моїх співведучих за весь цей сезон. Як ви думаєте, навіщо ми знімаємо це шоу? Я думаю, щоб показувати людям, як живуть українські міста під час війни, як люди працюють, допомагають армії, якщо не в армії, як вони їм допомагають. Тому що це важливо. Важливо, щоб всі українці усвідомлювали, що навіть якщо ми не взяли зброю в руки, нам потрібно максимально багато допомагати тим, хто це зробив. Тому що вони щосекунди ризикують своїм життям, щоб ми тут їли піцу. Тому потрібно працювати, допомагати. І, на жаль, є відсоток невеликий, але він є, людей, які, типа, війна десь далеко, нас це не стосується. Це просто показати, що треба висвітлювати людям реалії, які зараз є. Перед конкурсом від моїх гостей давайте послухаємо, що Слава Кедр відповів на наші традиційні запитання. Якщо б була можливість повернутися 23 лютого, то я би порадив собі не їхати з Києва до Харкова, щоб забрати свої кросівки улюблені. Одразу після перемоги привезу гуманітарку, бо вона ще буде потрібна. Знаєш куди? Ще не знаю. Здогадуюсь, там море, чайки. Ми неодмінно переможемо, тому що добро завжди перемагає. Ця війна зробила багато відкриттів, але найголовніше, напевно, те, що ніхто не очікував, що слово «єдність» має таке велике значення. І значення цього слова з'явилося, напевно, під час війни. Країну майбутнього я бачу без русні у світі, такою ж прекрасною, як вона зараз є, тільки без війни, з такими ж прекрасними людьми. І ще Україна майбутнього повинна розуміти, що вона, країна наша, стане прикладом не тільки для нас, для Європи, а для усього світу. Тому це велика відповідальність на кожному українці. Я впевнений, що ми з цим впораємося і будемо показувати гарний приклад. Цей епізод виявився трохи незвичайним, але вкрай теплим. Рідний Харків, відчуття дивні. З одного боку, нескінченно боляче дивитися на побите ворожими ракетами і снарядами місто, проте з іншого боку, моє серце наповнилося гордістю за Харків і харків'ян. Вони безстрашні і невтомні. Я не знаю, чим їх взагалі тепер можливо налякати. І ще, тут кожні очі, кожна посмішка, кожна цеглина, навіть кожен вуличний кіт все випромінює непохитну впевненість в тому, що Харків – це Україна. Так було, так є і так буде. Але це розіграш. Покажіть, що ви з собою взяли, і скажіть, що треба людям зробити в коментарях, щоб вони отримали цей приз. В мене умови дуже важкі. Я думаю, ви справитесь. Дивіться, я приніс сьогодні дуже дорогу для мене річ. Це нунчаки з автографом Брюса Лі. Дивіться, ось автограф Брюса Лі. Тут написано «Отвічаю реальний». Реальний автограф Брюса Лі. Дивіться. Тому ці нунчаки отримає той, хто напише найкрутішу риму до фрази «це маскарад». А у мене? Що? Це маскарад. І хто найкращу, наприклад. А вона спочатку повинна бути чи? Ні, допустим, це буде пісня, починається припів там, це маскарад. І хто напише кращу риму? Блін, прикольно, це маскарад, нормально? Дивіться, виграєш. А у мене футболка Захід Фест 21-го року. Тут Насіров. Це або я, або оцей депутат, що ворував гроші. Я не знаю, де він зараз. Роман Насіров. А що треба зробити, щоб отримати цю футболку? Щоб отримати цю футболку, треба
Давай Риму до іншого слова, щоб нам пісню написали в коментарях, блін. От є фраза «мелений салат». От що треба додати в началі, щоб це була пісня, яка буде грати з усіх дирок, просто з радіо, везде. Мені здається, ніхто не виграє ні футболку, ні нюнчайки. Ні, я знаю, там є один виграє. Да? Є один. Дивіться. Да ні, залишай. Ну дивіться, футболку я подарю тому, хто запишеться в тероборону в Барселоні. До речі, по розміру повинна підійти. Я хочу що сказати. Дякую ще раз всім, хто дивився це шоу. Дякуємо ЗСУ. Да, В першу чергу дякуємо їм, перше, що ви дивимося і знімаємо таке шоу. Да. По-друге, завдяки я напевно нарешті скажу, навіщо це шоу для мене. У мене постійно змінювалися якісь мої моральні формулювання того, навіщо ми знімаємо це шоу. Спочатку я думав, що для того, щоб людям показати, як важко волонтерам, як ту роботу показати, яку ніхто не бачить. Потім я думав, щоб люди донатили, щоб щось. І постійно все змінилося. Але зараз я розумію, що для мене це шоу я знімаю для того, щоб змінюватися, ставати іншим. Тому що на початку я не так серйозно відчував все, що відбувається. Тому що я був там у Києві чи на заході країни. І коли ти там, ти по-іншому відчуваєш те, що насправді відбувається біля фронту. І інколи ось ці фрази, які ми в Твіттері, в Інстаграмі, коли військові кажуть, не на часі зараз веселитися, а ми такі, ну чому, треба жити? Реально треба жити. Але коли ти знаходишся тут, чи ще більше до фронту, там взагалі, це може збісити. І це емоції, на які ти можеш дійсно сказати, як ви ржати, поки ми тут херачимо. Але в той самий час вони сидять і приколюються, і саме вони сміються. І це емоційний фон, який нас буде ще переслідувати. Ми постійно будемо ось так от качатися, тому що ми, на жаль, травмовані люди. І я хочу, щоб кожен раз, коли ви хочете посратися в Твіттері, чи в Інстаграмі, чи десь, і сказати, хтось правий, а хто не правий, подумали, що в цей час ці люди можуть просто відчувати якусь емоційну нестабільність і пробачати їм, а не вступати в срачі. Або краще перед тим, як вступати в срач, цей час корисно використати, зайти, задонатити кудись, зробити якийсь репост. Просто ви цей час витратите правильно, а не того, щоб розганяти срач, який нічим нормальним для вас не закінчиться, воно нічого не принесе. І ні для кого. Цей токсик ні для кого нічого не принесе. Просто допомагайте, робіть свою справу. Якщо ви не хочете допомагати, то не лізьте і не заважайте іншим. Все, на цьому наше шоу, яке було дуже добрим і веселим, підходить до кінця. Я вас люблю, дякую, па-па.